Законом України номер 3609 запроваджено мораторій на перевірки суб'єктів спрощеної системи оподаткування до введення в дію положень Податкового кодексу України щодо спрощеної системи оподаткування. При цьому під дію мораторію потрапляють дві категорії суб'єктів, діяльність яких не віднесена до високого ступеня ризику. Це фізичні особи-підприємці, які не зареєстровані платниками податку на додану вартість, та юридичні особи, які застосовують спрощену систему оподаткування.